Два в одному – голова будинку та черговий рятівник. У Дніпрі керуючі ОСББ та ЖБК вчаться надавати невідкладну домедичну допомогу. Рятівний майстер-клас влаштовують вже в четверте. За цей час курс пройшли понад 150 людей. Ба більше, деякі з них навіть встигли перевірити, чого навчилися у реальному житті. Про врятовані життя – далі в сюжеті. Курс з домедичної допомоги став як ніколи у нагоді й голові ОСББ пані Тетяні. Нещодавно жінка врятувала свою сусідку, майже 90-річну бабусю. Вона мені телефонує, каже: «Таня, я впала і лежу у калюжі крові». Ну, ви можете собі уявити, що каже моя сусідка: «Я лежу у калюжі крові». Я в чому була? Побігла до вашої Ірини Петровни, приходжу. Слава Богу, що тої калюжі крові не було. Але так, поранення було, бабуся в нас щось там трапилось, її хитнуло трошечки, і вона вдарилася головою об торець меблів. Пані Тетяна промила рану, зупинила кров та наклала пов'язку. Разом з Іриною Петрівною дочекалася на її сина та усім скопом поїхали до лікарні. Там бабусі наклали два шви, а Тетяну похвалили за професійну допомогу. Та й Ірина Петрівна переконана, жінка – її рятівниця. Якщо б не вона, я б не кров'ю сошла б звідти. Вона була в ванні. І як була, от, замотала голову полотенцем, накинула халат і прямо із мене вискочила і прибіжала ко мені сюди. А я вже не знаю, що мені робити, все, у мене заливає кров'ю і лицо, і все. І вона мені зуміла зупинити кров. Зупиняти кров пані Тетяна навчилася на одному з курсів надання невідкладної домедичної допомоги. Заняття проводять для голів ОСББ та ЖБК. Всього вже встигли організувати 4. Вчать найнеобхіднішому. Це стосується в основному того, що критично необхідно знати. Це зупинка кровотечі, критичної кровотечі. Це як боротися з обструкцією верхніх дихальних шляхів, просто говоря, ну, щоб людина могла дихати. От, до моменту виклику швидкої. Бо для міста такого великого, тим паче, як Дніпро, ну, головне, щоб людина протрималась до приїзду лікарів. Курс домедичної допомоги триває 2 дні. Підготовку пройшли вже з півсотні людей. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».